Нехай пам'ять народна живе. Кожне покоління залишало своїм нащадкам власні здобутки та пам'ятки. Від покоління до покоління передавалися досвід, традиції і знання про історичне минуле народу. З такою метою представив свій проєкт «Журавлина пісня вічна» на громадських слуханнях у місті Тячів Михайло Белань. Я би хотів так сукупно виразити ту історію, тисячолітню історію Маромовщини, щоб після нас майбутнє покоління добре знали, якими ми були, якими є і якими ми хочемо бути. Це єдиний монумент в Україні, де на чотирьохсторонній колоні буде розміщено у рельєфах тисячолітню історію Тячівщини і міста Тячів. Сторінки буття від археологічних знахідок і сюжетні композиції з подій, що відбувалися упродовж століть і до сучасності. Це буде шестиметровий пам'ятник, де я показую сім'ю журавлів, бо це є один із кращих символів українства. Потім я показую, значить, символічне око Вседержителя Небес і закінчуючи довічним співом жайворонків, і над якими, і над нами всіма витає Святий Дух. Тячівська міська рада та автор проєкту запропонували розмістити пам'ятник на площі Незалежності перед адмінбудинком Тячівської районної ради. Пропозицію щодо розташування монументу оголосили на офіційному сайті Тячівської громади і на сторінці Тячівської міської ради у Фейсбуці. Я думаю, що такий пам'ятник на такому відкритому місці був би гарний для Тячева. Безперечно, що це ще питання буде обговорюватися декілька разів і на чергових радах, там є ще й обласна художня рада. Майбутню долю цього проєкту будуть обговорювати на засіданні Тячівської міської ради.